Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких, тому що до нас в гості знову завітала людина, яку, знаєте, треба кожні 2-3 місяці кликати сюди, щоб просто, знаєте, поставити діагноз собі, оточуючим, суспільству, щоб, так би мовити, по шкалі долбанатізма визначити, наскільки вже близько ми до останнього дна, так би мовити, наблизились, я би сказав так. Тому що у нас сьогодні в гостях пані Світлана Чунігіна, політичний психолог. Я правильно нарешті навчився вас говорити? Так. Ти постійно соціопсихологом намагав? Ну, хай буде соціо теж десь близько. А мене так вчили, що соціопсихологія в неї політично входить. Ну, в принципі, так, да, так було, але політична – це відносно нова спеціальність, яка нещодавно відносно відокремилася. Все, значить політичний психолог. Ну, і сьогодні ми займемося нашим улюбленим ділом – вішати ярлики, обіжати людей, все, що ви любите, друзі. Жартується, я буду робити. Пані Світлана буде навпаки намагатися. Ні, я такого не казав. Я таке не говорила, це ви сказали. А ще я буду пробувати не задавати питань про Спартака Суботу, тому що ми домовилися, що поки що там інквізиція психологічна не до кінця знає, що з ним робити, тому я не питаю нічого. Не питати ж вас про Спартак. Mm. Все, не питайте. Ну, бачите, ви зразу всі питання зняті. Окей. Перше питання. Зараз в травень місяць знову став дуже активним з точки зору обстрілів Русні. Так, по кількості там обстрілів це майже на рівні, там, я б сказав, листопада. Ну, трошки напружує, звісно. Я так розумію, що вони це роблять із точки зору того, що просто, понятно, там про військове ми це не говоримо. Але це та сама стара тактика НКВД, коли людині не давали спати постійно, для того, щоб потім вона там щось підписала. Як ви думаєте, вони можуть це ставити собі за мету от в цих постійних ударах рівно о 3-й або 4-й ранку, щоб от уже, по-перше, щоб людина... Ну, не встигла ні виспатись, нічого, і щоб її, ми ж всі бачимо, там половина людей такими зомбаками ходить зараз. Як ви думаєте, чи це їх уже не цікавить, і це не може бути в ціле покладанні цих ударів? Головне, що я зрозуміла за цю війну, що я гадки не маю, і взагалі навіть не знаю, де взяти відомості для того, щоб зробити компетентний висновок щодо мотивів ворожої сторони. Ви думаєте? Так. Тобто настільки прямо вони не раціональні, ви маєте на увазі? Ні, я не думаю, що вони. Я думаю, що вони і раціональні, і ірраціональні водночас. Тільки весь фокус в тому, щоб зрозуміти, де саме який прояв. А для цього немає, не вистачає даних. Тому що вся інформація, я її сприймаю, всю інформацію, яка наповнює інформаційне тло війни, вона, на мій погляд, в першу чергу складова інформаційної війни, а в другу ще вже має інформаційну цінність як таку. Я просто не знаю, як... Я можу фантазувати, звичайно, але ж... Дивіться, вони ж, мені здається, все одно, навіть якщо згадати, хто такий керівник Генштабу нинішньої Російської Федерації, РФ, армії РФ, можна його там зневажати, хоча Валерій Федорович Залужний сказав, що він його поважає. В тому-то й річ. І що ця ублюдіна писала? Я читав цю роботу. Просто 13-го року, в теорії гібридної війни. Там якраз дуже широко розписано, як треба використовувати методи психологічного впливу на противника. Чому я і думаю, що... Ну, я не ракетчик, понятне діло, я не знаю, коли ефективніше бити ракетами, я в це не лізу, але... Ну, мені здається, це не випадковість зараз, розумієте? Причому, ви бачите, у них же не вистачає ракет, щоб постійно там 100 ракет запускати. Ні, там... Ну, це сьогодні трошки більше було, а так вони зазвичай там 5, 6, 10. Але сам факт тиску, і що саме от 3-й, 4-й ранку, щоб люди постійно стресували, щоб вони не висипалися, щоб... Ну, це ж тактика така, як в допитах, зверніть увагу, вони ж так завжди робили. Тобто людині не дають спати в день, а вночі тебе викликають на допити цілу ніч. Не обов'язково навіть бити, просто не дають спати. Мені здається, потім на 4-5 добу у людей вже просто такі очі, вони що завгодно підпишуть. Чи ви думаєте, це я фантазую? Оскільки навряд чи вони ставлять ціль від нас щось дізнатися чи підписати, то, скоріше за все, не можна так. Тут я би з двох точок зору подивилася. Передусім, мені здається, все ж таки, що головна ціль зараз військова. Тобто, mm-hmm. я фантазую абсолютно, що все ж таки в них є стає завдання, чи випробувати нашу нову систему ПВО. Вона вочевидь нова. Ми її побачили, вона нова, вона така, якої раніше не було. Mm-hmm. Чи випробувати, чи
а потім зруйнувати. Да? Що, ну, вони налаштовані на довгу війну, вони, напевно, хочуть прагнучи повторити, все ж таки не полишають планів повторити блекаути тільки, ну, звісно. Да, тільки ну, зробивши всі там висновки з невдач цього сезону. Я, ну, так, да. Я так думаю, тому що, скоріше, мені ж зайдеться все ж таки, що військова ціль тут головна, а психологічний тиск, да, то вже помічне. Угу. Ну, те, що вони дійсно не полишають спроб дотиснути на українське суспільство, щоб українське суспільство натисло на Зеленського там. Чи а вони... от в якому сенсі? От поясніть, будь ласка, от це ви дуже важливу річ сказала, пані Світлана. От на в як, ну тобто, як на що вони розраховують? Що українці скажуть Зеленському, іди і здавайся? Ми устали, все, так. ми писали, наші пальчики устали, йдемо здаватися, ну чи що? Ну, вони не можуть звільнитися від цієї парадигми, що український народ, він в заручниках у ворожої, нацистської, там, якоїсь схеми. Вони в це реально вірять? Я думаю, що так. Да. Я думаю, що вони в полоні цих уявлень, і вони не можуть з цього вибратися. Тобто для них це ригідна абсолютно система, і вони так мислять. Вони ходять, тиснуть на українське суспільство, щоб воно натисли на Зеленського, вони тиснуть на західне суспільство, щоб вони натисли на Зеленського також. Тобто такі в них зараз, ну, ну там того, я ще розумію, а тут? З того, що я бачу, от стратегія така. А от, не знаю, хотів спробувати ще один, якщо ми вже про це заговорили, от цікавий момент, у мене тут на днях був цікава людина, яка займається там глибоким дослідженням соціальних мереж там і так далі. Він каже, що знову він бачить дуже чіткий тренд, росіяни в своїх там якихось роботі цифровій, да, вони почали знову використовувати старе добре метод зубожіння, як ми це називаємо, тобто соціальної напруги. Тобто вони намагаються роз'єднати влада, суспільство, там вони так, сволочі, там вони там жирують, тра-та-та. Ну, раніше це діло. А оце, до речі, як ви думаєте, це може спрацювати знов? Менш і менш ймовірно. В них це виходило в умовах гібридної війни. В чому гібридна війна підступна? В тому, що суспільство, яке атаковано, воно позбавлено можливості чітко ідентифікувати ворога. Угу. І вони в умовах неможливості чітко ідентифікувати ворога, дуже легко переспрямувати агресивні там чи невдоволення соціальне, чи напруження, угу, на внутрішніх агентів, да? Ну, скажімо, ну, так, на владу там ще, да, на представників свого суспільства. І в принципі це вдалося. І до 18-го ми по своїх дослідженнях це дуже чітко побачили. Да. Що до 18-го року ця тактика досягла свого піку. Тобто, в 18-му році у нас вперше було зафіксовано, що кількість респондентів, які погоджують з тим, що війна на Донбасі була розв'язана все ж таки українською владою, перевищила тих, хто вважає якось інакше. Тобто це був 18-й рік, там, чи 17-й, чи 18-й, так я... А потім вони пішли голосувати за Зеленського. А потім вони пішли голосувати за Зеленського. І до речі, не знаю, що ви так скептично до цього рішення ставитеся, але в якомусь сенсі цей вибір став для українського суспільства випробуванням реальністю. Тобто вони спробували інакший підхід, отримали той самий результат, зрозуміли, що джерело небезпеки не тут знаходиться, розумієте? Тобто, з одного боку, принципі, так, а так, з іншого боку... Для когось воно спрацювало. Для когось, ну, не для всіх, звичайно, для когось спрацювало, так. І я просто тут, вибачте, можу сказати, що з іншого боку, чому мене... От, ви абсолютно праві, я з вами погоджуюсь на мільярд відсотків, просто з іншого боку, от мені дуже цікаво. От ці люди, які так думали, я не кажу автоматично, будь-хто голосував за Зеленського. Ні, от саме ті, про якого ви сказали. Бо за Зеленського, за моїми враженнями, голосувало десь 4 різних категорії людей. Так, так. Абсолютно, так, з різними мотиваціями. Але от ті, яких ви сказали, які реально почали вірити, що треба просто перестати стріляти і так далі. От вони, в їх голови не приходить така думка, така маленька, що... От коли росіяни дивилися на цих людей і бачили, що вони голосують за Зеленського, мовно кажучи, вони подумали, а, ну, значить, навірно, тоді треба просто дійсно відправити пару колон на Київ, і ці люди скажуть, все окей? Вони не відчувають своєї відповідальності, що вони своїми настроями дали от тим ублюдкам шанс думати, що це реально? Я думаю, що ви можете досягти успіху на шляху, так сказати, звинувачення цих людей, але я глибоко впевнена. Ну, тут я можу навіть в суд піти і аргументувати в суді, що рішення про початок збройної агресії було ухвалене незалежно від того, що тут відбувалося. От тут я з вами погоджуюсь, це цілком і повністю рішення Путіна. Цілком і повністю.
Отут я з вами погоджуюсь на 1000000000%. І ми можемо безкінечно перебирати варіанти, що ми могли зробити так чи не так, чи якоюсь мовою розмовляти. Чи, ну, але тобто, це вже не має. Це абсолютно да, безперспективно, тому що це нас просто відволікає від основного. Все, це так, вибачте, для що називається, для розмови. Ні, ну це ці дискусії так час від часу виникають, і треба про це говорити. Ну, я з вами одразу погоджуюсь, тому дискусії не вийшло, пані Світлано, вибачте. Я з вами, ви виграли одразу, тому себе. Ви абсолютно праві. Добре, я з вашого дозволу повернусь. Я ж кажу, мені завжди дуже цікаво через там певний час, коли ви даєте певну оцінку психологічному стану українського суспільства. Всі говорять в один голос. Ну, я це бачу як інформаційник по своїх ресурсах. Що знову мене це дуже лякає. Включається такий собі комплекс 15-го року, як я це називаю. Тобто люди входять в домік. Вони починають читати новини 10 хвилин на день, їм треба тільки хороші новини, війна, ну, якщо вона мені лічно не касається, то далеко. Ви це бачите чи ні? Чи це просто поки ще не тенденція? Ну, скажімо так, досліджень таких, щоб це підтвердити, я не маю. В моєму, так сказати, цьому пузирі, ну, поки такого нема, але я чую від вас, від інших колег, що вони так, з таким зустрічаються. І розумієте, в чому річ? Ну, ми з вами, мені здається, ми з вами це обговорювали минулий раз, і я, в принципі, залишаюся на тій самій думці. Я вам зараз її повторю. Я розумію, чому вас ця ситуація непокоїть, тому що ніби це підриває здатність українців до спротиву. Да? Ніби українці таким чином, ну, відмовляються від конфронтації, там відходять від цього конфронтаційного наративу і там в якісь свої приватні простори. Але я можу на це дивитися і інакше також. Що якщо зараз війна, ну, більш-менш ми розуміємо, як вона йде, більш-менш розуміємо, які ресурси суспільні мають туди вкладатися. Ну, більш-менш воно якось стабілізувалося. І ну, є така, вона анекдотична, але в принципі, це те, що я хочу сказати. А вдруг війна, а я уставший. Ну, в принципі, якась частина суспільства, так чи інакше, свідомо чи несвідомо, але ж входить в цей режим енергозбереження. Але я знаю точно, і ви це знаєте, ми це бачили, що в момент, коли знову знадобиться тотальна мобілізація суспільства, тотальна, розумієте, вона відбудеться одразу, ну, знову відбудеться. Тобто це не йдеться про те, що люди здалися і люди погоджуються на поразку. Не буде 15-16 року знову, розумієте, коли війна йде далеко, все, хватить. Ну, в якомусь сенсі буде, але ж не буде такої коварної підступної ситуації, як було в 15-му, тому що це була гібридна війна. Ну, це факт. Тому що дійсно був простір для невизначених трактувань, розумієте? І він був величезний. У нас був інформаційний простір, який був дуже плюралістичний, скажімо так. Чи навіть, тобто, да, можу сказати, що плюралістичний, але можна сказати, що домінувала, наприклад, ворожа пропаганда, проросійська проблематика, симптоматика і все таке інше. Розумієте, то зараз не так. Зараз, в принципі, суспільство залишається консолідованим, залишається налаштованим на спротив, немає поразки, все буде залежати від... От нам буде з вами потрібно буде зустрітися після того, як ми зрозуміємо, що до чого йде контрнаступ і з якими він... Ой, скільки людей можуть у світі це сказати? Ці Цзіньпін і Байден такі. Ну, нам треба з тобою зустрітися після того, як закінчиться український контрнаступ. Ну, так воно і є, тому що ну, війна все ж таки, вона відбувається на полі бою, так чи інакше. І ми нічого не можемо з цим зробити. Окей. Тоді, які ви бачите зараз, ну, скажімо так, до речі, от мені здається дуже цікавий момент, ну, тобто ми з вами вже говорили кілька разів про це, що процес, ну, як би це сказати, призвичаєвання українців до війни вже відбувся. Тобто люди, я буквально сьогодні чув, чесне слово, зраночку там встаю на спортити і чую розмову, там прийшла наша пані дворничиха, чи як це сказати, прийшла мити під'їзд, і там її подружка, і вони, стоять каву, п'ють і балакання. Каже, ну що там? Типа, опять обстрілювали? Да, там, каже, обстрілювали. Так, а що, збили? Каже, та я не знаю, типа, та без різниці. І, ну, як про погоду раніше говорили. Хоча там прямо біля мого будинку бабах, трах і так далі. Тобто люди вже, як, ну, типу, їх це не шокує, типу, ну, ракета, ну, збілі, ну, не збілі.
Люди звикли до цього? Ну, звичайно, їх це не шокує, вас це не шокує, мене це не шокує. Ну, я в тому сенсі. Ну, як воно нас шокувало на початках. Ну, так. Але інша річ, як це оцінювати, да? що в цьому вбачати. Ми вбачаємо в цьому вивчену безпомощність, так, як та навчену безпорадність, чи ми вбачаємо в цьому філософське ставлення. А це ви скажіть, пані Світлана. Я думаю, що присутні те. Тобто, в якихось пропорціях присутні те. Річ у тім, що в екстремальному досвіді людина знаходитися довго не може. Не може нескінченно бути досвід екстремальним. Так чи інакше, ти його, цей досвід, обживаєш, скажімо так. Да? Ну, от ми потрапили в нову реальність, да? де у нас на голову падають ракети. Спочатку, ми довго, да, довго освоювалися в цьому просторі. Ну, як це можливо? Да? Як це взагалі можливо? Ми там десь півроку ми ходили і питали один одного, ну, як це можливо? Що це за люди? Да, які? Зараз це вже не те питання, яке ми себе ставимо. Да? Ми ставимо собі, як зараз, що далі? Ну, що з цим робити? Які стратегії ми можемо будувати? Як з цим жити? Як з цим жити, да. Тому що всі зрозуміють, що нам доведеться з цим скільки-то прожити. Ми не знаємо скільки, але ми розуміємо, що це от якась частина нашого життя, скільки там нам відведено, от вона пройде в таких умовах. І так чи інакше люди до цього призвичаються. Це добре. Через гумор. Це не минуче. Розумієте, якщо б цього не відбулося, ми б вигоріли чи зійшли з це було б не життєздатна стратегія, розумієте? Ну як людина цивільна, яка не може захистити себе від ракети, ну жодним чином, да, себе близьких, окрім того, щоб там сховатися в укриття піти. Ну тільки да, і те ж це ми ж бачили ці в Дніпрі, ці дома. Ну тобто таке не будемо. Тобто цивільна людина дуже обмежена в тому, щоб себе захистити. І як їй пристосовуватися до цієї реальності, де вона постійно стикається з небезпекою, яку вона не контролює, з наслідками якої вона має обмежені можливості впоратися. Ну тобто все. І так люди призвичаються. Через філософське ставлення, як то вдарить та вдарить, да? Такі хороші. Ну, типа того, да. От, да. Через висміювання там цього досвіду, да, такий, через висміювання ворога, там, через дійсно рутинізацію цих розмов, як про погоду, ну, ніби, да. Ну, робимо вигляд, що ніби нічого не сталося. Ну, то нам та дощ на голову посипався. Ну, ракети, ну, а то трошечки ракет, да, ну, така погода, що хорош. Ну, тобто, в принципі, це стратегія. Так, вони так говорили, я присягаюся. От вони говорили, я от просто, вибачте, впав на ушно, думаю, дай послухаю. От як говорять, так що там дощ сьогодні буде? От один в один, от реально. Тобто я ж прифігів від тону розмови. От абсолютно ніби як, ну, звичайна розмова зранку, ну, дворник розмовляє, ну, ви розумієте, да? Ну, да. От те, що ви кажете, рутинізація, красиве слово, треба запам'ятати, рутинізація. Але при цьому я бачу, що все одно є люди, які дико фруструють, що все одно там, які бояться і так далі. А що з ними робити? Як їм? Не всі, це ж не всі так звикли, не всі там. Хтось там, наприклад, просто, ну, я знаю, дуже багато людей там починають донатити. І це для них, типу, їх... Але ж є ті, хто там, от, ну, вибачте, поганий приклад, я ж слідкую за всякими телеграм-помийками. І там реально починаються панічні пости, адже, вибачте, в основному жінок, ой, все, і там тільки інформація, якийсь там літак десь злетів, я спать не буду, все, кошмар, о Боже, я, ой, уже п'ю бро. Що з ними робить? Та нічого, я думаю, що ці панічні пости в пабліки це, скажімо, прагнення розділити переживання страху з кимось, і воно стає розділене переживання, воно стає негативне легшим, позитивне там більш надихаючим. То це їх спосіб впоратися. Ну тобто, ми всі намацуємо свої способи впоратися з цією реальністю. Якщо єдине, що я хочу сказати, дві речі. Тут ви про це не сказали, але таке теж може бути. Ми знаємо з досвіду. До колег психологів, які опрацьовували досвід інших воєн, психологічний там досвід людей, які потрапляли в жахливі екстремальні обставини, в тому числі концентраційних таборів, і вони всі кажуть приблизно те саме, що найбільш деструктивні наслідки для психологічного здоров'я, для психіки взагалі, для сохранності, збереженості особистості, була позиція, що ось це закінчиться. О, це ми зараз окремо поговоримо. Оце дуже деструктивна ситуація. І друге, якщо ви відчуваєте тривогу, яку ви не можете панувати самотужки, ну тут, в принципі, немає нічого страшного. Антидепресантики? Антидепресантики, ну, тобто звертатися по допомогу, по професійну, зараз вона дуже доступна. Зараз... Дідозепамчик? Тільки не самопризначенням. Будь ласка. Так не продадуть дідозепам без рецепту. Це дуже добре, так. Да. Я думаю, що тут в Україні немає...
такого там дефіциту фахівців, які можуть з цим допомогти. А ви виписуєте таблеточки? Ні, я не маю права, я не маю. Чорт, а я вже думаю, зараз після ефіру порішаємо. Я не маю медичну освіту, в мене освіта суто гуманітарна, тому я сама звертаюся, якщо, правда, ще не зверталася, але якщо буде потрібно, то буду звертатися до іншого лікаря. А не хочете закінчити там медичні курси, щоб з повним гідозепам? Курсів, у нас медична освіта, повна медична освіта, це 6 років. Тільки це психіатрична освіта? Так, тільки медичні заклади, заклади медичної освіти, тільки в цьому випадку. А, вибачте, раз уже така петрушка пішла, не можу не спитати. А там мені казали, що там теж градація по ліках є. Тобто є якісь там простенькі антидепресанти, їх можуть виписати? Будь-які, я не знаю, хто може виписувати будь-які ліки виписують тільки лікар, людина з медичної освіти. Да. Тільки, не в лікарні, але лікар з дипломом, де написано. Лікар такої-то практики, лікар-психіатр, лікар чогось, лікар тогось. Тільки так. Я зрозумів, добре. В мене написано психолог-викладач. До мене не звертайтеся, я з цим не допоможу. Ну хіба що на лівак. О, шучу, вибачте, я жартую. Ні, в жодному разі. Ну, шановні глядачі, Богдан любить такі жарти, я хочу ще раз наголосити. Будь ласка, це серйозна справа, він любить про це жартувати, але це справа серйозна. Будь ласка, за ліками до лікарів, за розмовами до психолога. Вибачте, я насправді абсолютно погоджуюся. Психологи краще в розмовах, зазвичай, а лікарі краще в медикаментах. А психіатри краще на ВЛК, коли з команд приходить. Іноді вони теж потрібні. Я одразу згадую психіатра в своєму військкоматі. Це прямо от. Причому я його пам'ятаю з 2001 року. Я коли перший раз після школи прийшов в військкомат, той самий сидів. І він такий на тебе дивиться, каже: «Болели?» Такий думаєш: «Чим?» Понятно. Я думаю, боже, що, чим я болію? До речі, там теж доводилося проходити через психіатра, коли я там вступала на посаду, було треба там довідку про психічне здоров'я. Я теж не очікувала, що буде так, як було. Мене спитали, чи я заміжня, і коли почула, що я заміжня, я то одразу виписала довідку. Не знаю чому. Може, соціальна корисна ячівка суспільства. Напевно, така була логіка. Ну там такий марксистська психіатрія, правильно? Бо якщо не заміжня, толку від тебе, а коли заміжня, ну теж, звісно, дивлячись, скільки дітей. Ну це абсолютно, так, це абсолютно, я не знаю. Ну йому відніше, звісно, він з цим частіше, ніж я, але ж я дуже здивувалася. І зараз якраз до дуже важливої теми, яку ми обговорювали з різними спеціалістами, там зі спеціалістами по інформаційним операціям, з військовими, а от тепер з психологом поговоримо про це. Питання дуже просте. Наша влада десь з кінця листопада минулого року, коли у нас був такий пік оптимізму, пам'ятаєте, да? Хоча насправді, ну скажімо так, було зрозуміло, що Росія-то зараз піде в контрнаступ і буде дуже темні часи. Тим не менше, наша влада взяла дуже високу одразу планку очікувань. Людям почали сказати, що все, ми вже почти побіділи! Мобіки-чмобіки! Завтра в Крим! Через кожний тиждень виходить Буданов, розказує, як вони вже Москву будуть брати. Ну, как-то все не совсем пока так, да? Короче, от це якось впливає, от згадуючи ваші слова, я так розумію, ви до Франкла апелюєте, коли він писав, що... Так. Я так розумію, воно вже впливає чи ще ні? Чи як от ця історія? Я думаю, що і так, і ні. Скоріше так. Але я просто не певна, що Буданов, коли це все каже, його аудиторія – це Україна. Ну, так, да, росіяни, Я не певна, що його аудиторія – українське суспільство, то я не маю сенсу, як громадянин України, слухати Буданова. Угу. Я розумію, що він звертається не до мене. Тобто в його промовах для мене немає нічого корисного. От, але ж, я так розумію, я розумію, що це офіційна особа, представник української влади. Причому представник військово-політичного керівництва вищого, да, то не дослухатися до його слів не можна. От, і деякі люди, які вірять своєму керівництву, можуть дійсно потрапити в цю пастку завищених оптимістичних очікувань, і це може дійсно зашкодити здоров'ю психологічному, дійсно стійкості, це може підірвати ресурси, це може спонукати надміру витрачувати ресурси, які необхідні
не розходувати вдовго, да, економити, там, все таке інше, розраховувати на більш довгу дистанцію цих поновирянь, там, випробувань, да, а якщо людина приймає за чисту монету цю інформацію, да, що ми ось-ось їдемо в Крим, ось-ось війна закінчиться, до літа, до весни, до зими, так, і таке інше, ну, це може зашкодити дійсно. То ну, а що ну, грубо кажучи, що з нею станеться? Що вона скаже, а, все, 1 червня, я не в Ялті, піду викинусь з 10-го поверха, чи що? Ну, теоретично таке. Та ну, ладно. Ну, ви так з такою інтонацією це кажете. Ні, ну я, звісно, іронізую, це очевидно. Ну, теоретично таке може бути, коли надмірні завищені очікування не справджуються, і людина відчуває таку сильну фрустрацію, розчарування і депресію, що не може з нею впоратися, розумієте? Ну, тобто, ми дуже зараз виснажуємося психологічно. Це факт. І дуже важливо економити, ну, тримати на низькому рівні, на більш низькому рівні очікування, да, не розпалювати ці очікування, тому що це нам дозволить більш економно і довше залишатися працездатним. Якщо людина, ну, скажімо, ставить всі свої психологічні ставки на одну, на це зеро, да? Ну, і такі люди є, ви думаєте? Я думаю, так. Да. Ну, вони завжди є. Вони завжди є. Ну, вони були навколо Франкла, вони є навколо нас, такі люди завжди є. Я думаю, що тут і певний психотип грає роль, і досвід, певний вік, ну, все, що завгодно може зіграти роль. І тут Буданова, я не знаю, чи можемо конкретно Буданова в цьому звинувачувати. Це він постійно ж говорить такі речі. Він це говорить з іншою метою, розумієте? Він це говорить не для того, щоб підтримувати українське суспільство. І до цього треба так ставитися. Він це говорить не для України. Він, якби він міг цього не говорити, ну, я не знаю, може він просто не дуже розумна людина, я цього не включаю. Може бути. Я не знаю. Я просто його не слухаю, я туди не занурююсь. Я розумію, що це людина, яка... Я десь, до речі, почула, мені здається, і не пам'ятаю від кого, від когось з аналітиків, що це дуже дивна війна в тому сенсі, що всі керівники розвідок, всіх, хто країн, які залучені так чи інакше в цей конфлікт, неочікувано активні в цій війні, от публічні, розумієте? Так, так, так. Тобто це дуже нетипова ситуація, що саме розвідники говорять, да. Да, багато говорять, розумієте? І я так розумію, що оскільки зараз засоби технічної розвідки, інформаційної розвідки абсолютно досконалі, тобто зберегти дані в секретності неможливо. Ну, тобто можна зламати будь-що. От нову пошту вчора зламали, все, що, я не знаю, чи вона буде у нас, ця нова пошта. Да ну ладно, перестаньте, все з ним буде. Я просто там пасу. Я не можу це забрати. Ну, тобто, приховати інформацію не можна. Її можна приховати тільки, ну, як труп серед трупів, да, чи дерево все в лісі. Тільки таким чином. Я так собі пояснюю, що якщо Буданов дуже багато говорить, якщо говорять інші керівники розвідок, там, ці російські взагалі діляться з нами своїм світоглядом, господі, зачем. От, ну, тобто, розумієте, то вони, тобто, я скоріш за все, ну, так я 90% скажу, що він не може цього не робити. Але наше завдання, як громадян, ну, ставитися до цього світу. Ми ж дорослі люди, так? Може, синдром Туретта? Ні, може бути. Слушайте, я нічого не виключаю. Я жартую. Може бути так. У нього лягушка в кабінеті, я не знаю. Він дивний. А що це означає з психологічної точки зору? Я не знаю. Ну, він, може, теж так розвантажується, розумієте? Може, лягушкою розвантажується? Ну, жива істота, чому ні? Я не знаю. Боже, може, я дуже пошлий до ладу. Все, я мовчу, лягушкою, розслаблятися з лягушкою. Теоретично можна пропустити, що котак з живою істотою, він, в принципі, може... Жабою? Ну, слухайте, ну, це кусавщина. Ну, вам не подобається, комусь подобається. А вам подобається? Земноводні? Ну, мені теж ні, але ж це не означає, що це... Хоча люди пітонів заводять. Це ж не означає, що ми з вами прямо ті талони і всі мають до нас. Ні, абсолютно, люди пітонів заводять. Ну, так і все, так. У мене історія там... Якби він пітон завів, я більше напружилася, до речі. Це в мене історія від моєї одної знайомої, її подруга, значить, її хлопець був на фронті, от, і каже, ну, от, типу, поле боя, і з-під танка вилазить величезний пітон, підбитого російського. Тобто ці мразі десь пограбували, і пітон. Він цього пітончика взяв і відправив в ці. Ті відкривають, а їй кажуть, на. І що? Нічого кормила, потім віддала в зоопарк. Може, йому теж так якось досталося. Уявляєте собі, відкриваєте двері, кажуть,
На. І вам дають питона огромного. Я б, наверное, очень сильно залякався, скажу відверто. Я б ще змій дуже боюся, якщо чесно. Ладно, жарти жартами, окей. Хочу встигнути пробігтися з вами, ваша оцінка, скажімо. Які, як ви бачите, є основні зараз психологічні розлами в українському суспільстві? Якісь тріщини, які реально загрожують оцій єдності? І де є якісь паростки, чи вже прямо конкретні якісь конфлікти, які дуже загрожують? Ну, їх, я думаю, що чимало, але саме найбільш очевидний, і він породжений природою цієї війни, це конфлікт між російськомовними і україномовними. Ну, тобто російськомовна спільнота зараз проходить через непростий етап визначення, хто вони є. Насправді. Визначення, хто вони є, да. Ну, і я думаю, що це буде не дуже проста історія. Це буде просто тут... складно. Ну. Ні, тут незалежно від того, як ми ставимося до того, навіть якщо ми будемо вважати, що це правильно, що так і треба, це не значить, що ті люди будуть, ну, я теж, до речі, належу до російськомовної спільноти, я все ж таки але говорите ви чудово російсько, так, але ж розумієте, я залишаюся російськомовною людиною. Я розумію, що, скоріш за все, мені доведеться решту часу свого життя більше розмовляти українською. Я це готова прийняти, але ж це не знімає для мене проблем. Все зміниться, пані Світлано. Кажу вам, як російськомовна людина до 25 років, яка вчилася в гімназії імені Пушкіна, в КПІ вчилася російською мовою. Я це розумію, але ми не можемо робити вигляд, що цієї проблеми немає. Ні, воно є, але просто вам не здається, безвідносно оцінок. Тобто ми оцінки не даємо. Можна так чи інакше ставитися, і та позиція має право на існування. Це не про це. Ви спросили, який розлом. Це розлом. Це очевидний розлом. Це буде проблема для всіх нас. Це буде проблема для людей, які розмовляють російську мову. Це буде проблема, які чують російську мову і не хочуть її чути. Тобто, я не хочу, скажу. Да, тобто це буде проблема. Да. І вона вже є. Вона вже є. І нам, ну, і тут нам буде потрібно тонкіше з цим справлятися. А ми не вміємо тонкіше, не вміли, і зараз нам буде важко, тому що ми в це травмовані і, в принципі, не налаштовані на якісь на півтани, і там, я не знаю, як це сказати. Можна свою поради? Панькатися. У мене тільки одна порада є. От, не, тобто всюди, де російська мова порушує закон, треба жорстко її... Ні, це безумовно. В приватних бесідах ніколи на людей тиснути не потрібно. Але от у мене є дуже простий метод. Діє в 99% випадків. Людина говорить з тобою російською, зараз, раді Бога, а ти з нею говориш українською. Ну, щодо закону. Закон у нас регулює обіг української мови в офіційних просторах. Так, да, от і все, а от там. А окрім офіційних є публічні. А в публічних просторах всі основні конфлікти будуть розгорятися. Ну, це да, це да. Так. Кафе, ресторани. Ні, там. Тут ми маємо бути до цього готові, тут маємо розуміти, до чого ми готові, до якого рішення, чи то будемо толерувати, чи не будемо. Коротше, це окрема розмова, але це є розлом. Інший розлом, я думаю, що буде між мобілізовані і немобілізовані. Так, а це що мається на увазі? Це дуже цікаво. Ну, навантаження війни зараз розподілено нерівнозначно. Факт. Тобто є чоловіки, ну, частково жінки, але більше чоловіки, які несуть набагато більше тягар. І ризикують, і сплачують... Втрачають здоров'я. Да, сплачують ціну таку, їх не так багато, порівняно з тими, скільки нас в тилу. І з цим теж треба буде щось робити. Ну, тобто цей розлом... ветерани? Ну, ветерани, ті, хто не ну, є багато чоловіків, які не дуже налаштовані. Ну, зрозуміло, що якщо буде там тотальна мобілізація, всіх там призовуть, то ну це без проблем. Але зараз, поки є такий непевний стан, призовуть, не призовуть, то є багато чоловіків, які в принципі не хочуть йти воювати, і це можна зрозуміти. Ну, тобто, це ж твоє життя, воно одне, і ну його треба віддати. Ну, я до цього ставлюся, скажімо так. Таке, я не можу розпоряджатися життям. Я не відчуваю себе вправі розпоряджатися життям інших людей, розумієте? Це з мовою там можна ще, я бачу більш-менш якусь почву, ґрунт, да, де можна знайти порозуміння. А тут вина дуже сильна з тих, вина дуже сильна усіх. У тих, хто був, у них є провина перед тим, хто загинув, у них є провина вижившого, того, хто вижив. Тих, хто залишився, є провина, що ми залишилися більше там в відносній безпеці. Mm-hmm.
Ну, тобто це буде дуже сильна провина, і вона буде дуже сильно дестабілізувати наш. А що з цим робити? Я поки не знаю. Я не знаю. Я сама відчуваю цю війну. Я не знаю. Тобто, ну, хорошо, це... от як окей, американці не можна приводити, наприклад, в'єтнамську війну. Ні, це абсолютно інша ситуація. Ну, але ну окей, ну я не знаю, ну з ким це можна порівняти. От, чесно кажучи, досвід відповідний от такого. Південна Корея, та ні, ну це не те. Ну, теоретично, з того, що колеги роблять, в принципі, ну, така загальна зараз позиція, ну, в психологічному, ну, і в суміжних сферах, що треба, як би не було важко, як було не соромно, чи там, якими винуватими себе не відчували, чи скільки би люті ми один до одного не відчували, розмовляти один з одним, ділитися таким досвідом, визнавати, ну, тобто, постійно зберігати цю можливість спільного досвіду, ну от спільного проживання, формування цих спільних територій, де ми можемо спільно проживати досвід чи ділитися їм. Ну тобто, зараз, до речі, я це дуже відчула в інтерв'ю останнє Комаров і Залужний. Я була вражена тим, наскільки це два різних дискурси, два різних світи. От цивільний і військовий. Да? Ну тобто, я не буду зараз. До речі, дуже незадоволена цією журналістською роботою, лише не журналіст, чую. А Комаров – це журналіст, який мав би брати таке інтерв'ю? Ну, це вже інша історія. Я не знаю. Для Комарова війна – це те, що він читає, ну, частково він там десь спілкувався там, з якимись військовими, з якимись цивільними постраждалими, тобто в його досвід все ж таки ширший, але ж, в принципі, він вписується в цю от мемну структуру, да? Тобто… Війна як набір мемів, чи як набір цих, ну, пікових ситуацій, там, ну, для нього так війна. Де можна хайпанути. Да, ну, для нього так війна структурована в його свідомості. Ну, для Залужного це абсолютно інакше реальність. Ну, абсолютно. І як нам, ну, і там не було напруження от, про того, такого, як ми з вами зараз обговорюємо, але, в принципі, я дуже відчула, що це... Два різних світи. Два різних світи, так. Да. Це два різних дискурси. Ну, наче мова одна, і доля одна, і там громадянська належність одна. Як Залужний класно сказав, от реально, як він про людей сказав, ви знаєте, це прям... От це дійсно, от так міг сказати тільки дійсно... Ну, от справжній головнокомандувач, він розумієте? Людина, да. Це просто від от наскільки це відрізняється те, від Русі? Це те, що я мріяла все життя своє, як я є політичним психологом, це те, що я мріяла почути від когось з політиків. Я це почула від Залужного, я була просто вражена. Да. Ну, давайте, може, нагадаємо, може, ми з вами не про інше говоримо. Я маю на увазі, коли... Дякував людям, ви маєте? Коли Комаров спитав, що, типа, а от українці, як ви думаєте, яка там нація, українці там тра-та-та, що ви можете сказати про українців? Да, а да, Залужний да. сказав, я хочу сказати дякую за те, що ви стали з нами пліч-о-пліч. Так, звісно, звісно. І, ну, в мене досі мурашки. Це... Як він це сказав? Ні, ну, Залужний це, звісно. Як він це сказав? І взагалі, що він це сказав? Розумієте? Ну, це отакий погляд на війну, розумієте? Чи є в такий погляд у когось з нас з тилових? Я не знаю. Але треба його десь... Ну, я вам скажу відверто, ну, ми ж, як би, я на своєму іншому ресурсі, на Цензурнет, ми вже, у нас ціла історія ветеранська, ми розумієте, для мене, наприклад, моє завдання як журналіста, я в цьому дуже чітко бачу, далі у нас буде рубрика про наших загиблих людей, де ми розказуємо конкретні історії живих людей, щоб ті цивільні, у яких війна дуже часто, це просто там скинути бабла, дай Бог, молодці, все це скидайте. Для них це не перетворювалося в якісь просто цифри, в якесь загальне вірю в ЗСУ і так далі. Щоб там було конкретне живе обличчя. Тому що мені дуже не подобається, я постійно критикую за це Зеленського, мені це дико бісить, цей долбаний ублюдочний телемарафон, де вони не показують майже живих людей. І це найгірше, тому що, не хочу, щоб ми це зараз політичний срач перетворювали, але просто, ну, йолки-палки, ну, вже не зрозуміло, що головний герой цієї війни – це простий український солдат. І найчастіше навіть цивільний вчорашній, який пішов туди на війну. А вони, блін, показують каких-то непонятних чепушил, які до війни такий же стосунок має, як він не знає хто. Ладно. Ну, солдатам зараз можна трохи не до марафону. Ну, солдатам то да, але це робота, вибачте, пропагандистів в хорошому сенсі цього слова. Ой, слухайте, я так не хочу, щоб у нас були пропагандисти в жодному сенсі цього слова. Я так, ну, назвіться як завгодно. Я так радію, що у нас пропаганда погана. Я не хочу, щоб... А у нас немає пропаганди, по-моєму. Ну, Боже, я особисто я дуже цьому радію, тому що... У нас є комунікації. От хай будуть комунікації. Стратегічні. Стратегічні срачі. Міністерство стратегічних срачів. Непогано звучить, мені подобається. Я готовий очолити. Я, кстати, вас підтримую. Це завжди задоволення. Пішли.
конечно. Ще одне от питання я постійно задаю. Я не буду прізвищ називати. От я нещодавно просто спілкувався з там однією своєю знайомою, яка виїхала там в перші дні війни. Прекрасна людина, вона допомагає армії, там все. Тобто ніяких вопросів. Ну, в неї дитина, все ясно. От ми з нею спілкуємося, все супер, ніяких які там претензій. Але от я відчуваю, що людина ніби втратила нерв розуміння, що відбувається тут. Угу. От це. І при чому воно, там людина каже, ну я от там страшно вернутися, там ту-ту-ту. І думаєш, ні, ну, навірно, може, звісно, страшно. При цьому людина жаліється, ой, тут так складно. І робота, і в доходах я втратила, там, і то, і все. І думаєш, ну так, а чого ти там сидиш? Дитина додому хоче. А, ну, страшно, то ти думаєш, ну, окей, страшно. Ну, то, а там тобі не страшно жити в районі, де ти там кажеш, от там, те бігають такі, та, там, з ножами можуть підрізати. Ну, так, та ж сама фігня. Чого тоді ти там сидиш? От мені цікаво цей момент. Люди досі бояться там, і вони... Просто, от, чи є ця ментальна пропасть, чи вона більше стає? Ну, щодо пропасті я не впевнена, але те, що ми знаходимося в різних полях досвіду з тим, ну, тих, хто залишилися, ми ніби гостро відчуваємо цю спільну біду, і ми можемо, як ваші знайомі прибиральники, да, ну, можемо обмінюватися за чашкою кави зранку, да, як ти провів цю ніч. Ну, і ми залишаємося поєднаним цим досвідом. Ну, да, і це формує емоційну близькість сильно, потужно. Да. Це правда. Ми з вами поділяємо один ризик, одну долю, ну, залишаємося тут. Один ризик, одна доля. Одна ракета. Звучить трохи так по-нацистськи, але ж... Ну, може, я ж спеціально стараюся. Врешті-решт. От, люди, які поїхали, розумієте, для мене, я тут був більш для мене, я дивлюся на, ну так, намагаюся дивитися на нашу ситуацію їх очима, і через їх погляд, ну, як ви кажете, тут страшно, я розумію, в якій небезпеці ми живемо. Ми звикли. Але якщо люди, дивлячись зовні на нашу ситуацію, от відчувають такі емоції, це для мене означає, що ми живемо в такій ситуації, ми живемо в небезпеці. Ну, ізраїльтяни, вони так 75 років живуть. Вони живуть, це покоління, ми перше покоління, яке так живе, розумієте? Перше покоління. Хотілося б сказати, дай Боже, щоб останнє, але я в це не вірю. Я думаю, що це третій можливий розлом, як ви кажете, який буде оформлювати наше суспільне життя там у повоєнні роки, тому що, ну, дійсно, навіть підсвідомо, хоча свідомо ми всі розуміємо, тому що люди вільні розпоряджатися своїм життям, я так, як вони хочуть. Я ніяких претензій, я без претензій. Але ж підсвідомо все одно є відчуття, що, це як... Ну, втікачі, фактично. Слухайте, я не в армії. Там я можу скільки завгодно працювати з армією, тому я не маю права людям нічого пред'являти. Пред'являти можуть тільки солдати. Але вони, до речі, цього не зроблять. Ми ж будемо ніколи пред'являти все одно. Ну, треба бути готовими до того, що ми будемо пред'являти все одно, тому що почуття провини, воно дуже сильно в кожному сидить. Ну, в кожного є своя причина, щоб почуватися винним, да, за щось. Ну, звісно. В кожному є. І іноді це стає нестерпним, і хочеться звинувати, знайти когось винуватшого, щоб трохи полегшити цей тягар. То це буде визначає динаміку нашого суспільного життя, але буде ще сильніше, коли небезпека спаде, і ми ця напруга, яка нас тримає більш-менш в готовності зрозуміти, готовності кооперуватися. Ну, тобто ми зараз дуже налаштовані так чи інакше кооперуватися. Так чи ми розуміємо всі, що це від цього залежить наше життя, наш опір, наш спротив. Ну, гуртом батька легше бути. Так, поки ми б'ємо батька, так ми разом. Як тільки ця небезпека впаде, то ми одразу вийдуть на перший план оці пригнічені, приховані почуття. Буде не просто, але ми маємо бути... Ох, я не заздрю Володимиру Олександровичу Зеленському в цей момент. Какое понесеться, ой-ой-ой. Так, Володимир Олександрович перший. Незважаючи на те, як війна закінчиться, перемогою чи поразкою, ну, там, чи частково перемогою, чи, не дай Боже, поразкою, він це розуміє. Його кар'єри не буде, скоріш за все. Знаєте, я хочу, до речі, зараз удивительний момент, коли Буткевич буде захищати Зеленського. Я скажу тільки одне. Я вважаю, що ця людина насправді зробила багато чого, і якщо він розумний, він сам не піде. І тоді він матиме шанс залишитися героєм. А от якщо він послухає своїх радників, які просто закривають свою бо розуміють, що якщо не буде Зеленського, їх вартість дорівнює нуль. Цілих нуль десятих. От тоді, звісно, для нього будуть великі проблеми. Тому що тоді, про що ви говорите, от тоді він буде винний навіть там, де він не винний, розумієте?
Як ти тим більше, що робить українець при будь-якій ситуації? Да. Звинувачує злочинну владу. Да, злочинну владу. Це наш улюблений національний спорт. Да, ну я ту з того, що я знаю про Зеленського, то що я побачила, він ну достатньо розумна людина. Дай Бог побачення. Він взагалі актор. Все-таки не забувайте це. Я маю на увазі психотип актора. Він любить. Розумієте? Ну, і він це має, прямо скажу. Правильно, і він має розуміти, що він може цього позбавитись, і дуже швидко. Я думаю, що в нього поки зберігається достатній зв'язок з реальністю. То... Ну, дай Бог. От я не знаю, спитати останнє питання про нас, чи про всю ту мразоту, яка там сидить, радується, коли кожна ракета летить на нас. Окей, от, ну, все-таки, добре, спитаємо про ворога, дивіться. Мені здається, що насправді дійшло до більшості українців, що абсолютно безсенсово очікувати від цих людей якоїсь емпатії там, і так далі. Тобто вони, на мій погляд, я не знаю, чи ви зі мною погодитесь, от я на них дивлюся, у мене тільки один образ. Коли, типа, ти прийшов підрізати кошелек, а тут рядом ще якийсь фраєр сладкий походу, ну, прийшлось підрізати. Ну, типа, а якщо ми його не підріжемо, мусора приїдуть, почки отоб'ють. Ну, так не ми такі, життя така, треба підрізати вже. Оце таке російське суспільство. Тобто, а ще й 200 тисяч рублів. Ні, ну бабос, братан. Бабос то хороший. Хороший. От і все. І тому мені здається, що вони ніколи в житті не зрозуміють, взагалі, що вони коять. Ніколи не зрозуміють. Да? Тобто, навіть на німецький варіант, коли пройшло 20 років, 25, і вони почали щось розуміти. Ні? Доводі сподіватися. Я не знаю історію, як німці там осмислювали попередні конфлікти, але ми знаємо добре, як росіяни осмислювали конфлікти, де вони були ініціаторами агресії, да, авторами агресії. Забували про них. Да, так. Ну, тобто, в принципі, да. Я, до речі, сьогодні прочитала дуже цікаву доповідь Інституту майбутнього. Його написала Наталія Давидова, вона психоаналітикиня. І вона, в принципі, проаналізувала це, що відбувається з російським суспільством з психоаналітичної точки зору. І для мене це зібрала всі питання, які я собі ставила. Вона каже, що це суспільство, воно... Ну, вона каже, заражене, а ну, добре, хай буде заражене, садистичною перверсією. Ну, тобто, її очолює садисти, перверсивні особистості, ну, перверсивні в тому сенсі, що збоченці, ну, там, якщо так і казати. Є. Мальчика в животі цілувати. Тобто, в чому збочення? В тому, що є надцінний мотив бажання причиняти біль іншому. Ну, тобто, садистичне насолод. Ну, там, це психіатрична психіатрична. Тому що їх постійно, вибачте, іміють. І от вони намагаються когось поіміти. Це не в тому річ, а в тому, що це суспільство заражено цією жагою садистичної насолоди. Вони збудували суспільство, де дійсно сильний може необмежене право, має необмежене право бити слабого. Ну, це проявляється в тому числі в тому, що Росгвардії не можна кидати паперовим стаканчиком. Слабкий не може бути агресором. Та? Ну, тобто, тут паперовий стаканчик не тому, що він завжди... Сам факт. Тобто, тобто їх суспільство – це право сильного, необмежене право сильного. Сильного бити слабкого, і для них Україна це слабкий. І вони відчувають лють саме тому, що Україна чинить спротив. Тобто для садиста це ще більш розлючує, розумієте? Тобто ми маємо розуміти, ну, для мене цей погляд дуже багато чого пояснює. Пояснює, чому вони не мають емпатії, вони не мають чувства чи почуття провини, вони не мають, їх особистість не досформована, ну так, колективна особистість. Вони не є суб'єктом в тому сенсі, в якому є доросла людина, яка може присвоювати собі, яка відчуває себе автором своїх подій. Вони відчувають себе об'єктом, який виконує волю когось іншого, да? Який інструмент втілення бажання когось. І все, і все. І це позиція 80% населення. До речі, нічого так, не залишається, крім просто їх вбивати абсолютно, стільки, абсолютно. Щоб вони просто звикалися. Вона там пише буквально, де навіть сьогодні запостила це на Фейсбуці, вона пише буквально, прагнення зберегти лицо, обличчя, ну, агресору, садисту, да? Це хибна практика, тому що вона показує, що ворог слабкий, да? і тільки... Навпаки, розпалює агресію. Що єдине, саме, тобто не страшно дати відсіч садисту, показати, що ти сильніший. Страшно не дати відсіч і показати, що він не обмежений в своєму праві. 100%. От саме його необмеженість, його безкарність і може призвести до червоної кнопки, а зовсім не спротив. Я думаю, що це хороший. Це золоті слова, мені здається, що про особистісні стосунки. Так, абсолютно. До речі, абсолютно. Бо я іноді дивлюся на деяких людей,
І я от не розумію, чому ти це терпиш? Ну, почитайте, якщо ви читали цього, господі, Герасимова, то почитайте Давидову краще, там більше відповіді на те, що сьогодні відбувається. Я з вами погоджуюсь. Я вам кину посилання. Буду дуже вдячний, почитаю з задоволенням. Але просто, друзі, не терпіть. От мені здається, хороший висновок. Так. Ніколи не терпіть насильство. Абсолютно. Ні в яких формах над собою, ні в особистісних, ні тим більше зараз. Хороший висновок з нашої бесіди. Угу. А то гідозепам. Дякую вам дуже за розмову, пані Світлана. Сподіваюсь, людям, ну, завжди дуже корисно вас послухати. Світлана Чуніхіна, політичний психолог. Підписуйтесь на її Facebook-сторінку. Куди ще підписуватись? Тільки на Facebook? Тільки Facebook, я лінівая, да. Розширюйте аудиторію. Заведіть собі Instagram, пані Світлану. Постіть там дурні цитати кожен день. Знаєте, люди таке люблять там. Там «Сьогодні ти коршун», там «Вцепісь в эту реальність когтями». Там. Підписників буде. Какой-то кінстопсихолог. Ти ж таких... Вибачте, останнє скажу, у мене з другом є прикол. Ми, коротше, знаєте, мудрость волка. Є такі, знаєте, фігня. І там, коротше, це найбільш тупорилі такі історії, коли, значить, морда волка і якісь там псевдо такі, знаєте, маскулінні цитати. Це така ржака. Просто, я думаю, пошукайте, вам дуже буде смішно. Дякую вам дуже за розмову. Побачимось, почуємось.